jedna rodzina. Obrazki, obrazki. A to my też mamy. Dajemy. Natoszka, chodź, chodź razem z nami. Poczekaj, to za... Сьогодні в мене була така думка, було коли думати, тому що о 5-й була бомбардування в аеропорту там в Луцьку знову. І я подумав, знаєте, щось мені задався бокс, 15 раундів, ми вже їх вистрілимо. І це вже є перемога. По-любому, що би не сталося завтра, ми перемогли, тому що ми вже вистрілимо. Але остаточна перемога була тоді, коли на нашій землі настане мир. І я думаю, що візит його іміненції і молитви всієї церкви, чолі з папою Святішим Отцем Франциском, солідарність, допомога нам в цьому допоможе, щоб мир був на нашій землі, чого найбільше ми хочемо. Українця.
нами. І ту, як віє... Хлеба нашого повсякденного дай нам дзісьцей, і опущ нам наші віни, як і ми опущаємо наші винуватцям, і не будь нас на покушення. А сходи сам широко. Треба просто доложити кавалик кості і сходи. Бо два є на кості, а два є...